Вітаємо в ефірі «Пряма мова». Сьогодні гість нашої студії Віктор Галасюк, народний депутат, заступник лідера Радикальної партії з економічних питань, голова Комітету Верховної Ради України з питань промислової політики та підприємництва. Вітаю вас, Віктор Валерійович. Вітаю вас. І перше питання, звісно, для харківчан надзвичайно актуальне. Відомо, що Радикальній партії вдалося зберегти величезне держзамовлення для харківського заводу «Турбоатом». Як вам вдалося це зробити і чому саме це замовлення намагалися віддати Китаю? Ви знаєте, на жаль, не лише це замовлення влада намагалася віддати китайським іншим іноземним виробникам, але ви дійсно праві, що це є дуже гостре питання для Харкова, для «Турбоатому» і взагалі для української промисловості. Тому що воно є типовим, показовим і надзвичайно масштабним. Це питання на 500 мільйонів доларів США. Я розповім цю історію. Коли я минулого разу відвідував чудовий харківський завод «Турбоатом», це було кілька місяців тому, в кінці минулого року, то від колективу, від керівництва заводу дізнався про те, що буквально на днях в Китаї українськими урядовцями був підписаний меморандум з китайським виробником гідротурбін про те, що вони збираються на українську Дністерську ГАЕС поставити китайські, а не харківські гідротурбіни. І сума оцього меморандуму складає 500 мільйонів доларів США. Я спочатку не повірив. Я спочатку думав, ну може таке бути. Тобто завжди саме «Турбоатом» постачав на Дністерську ГАЕС на всі черги будівництва ці гідротурбіни. Жодних питань до якості. Жодних питань. Ні до ціни, ні до якості, ні, ну, зрозуміло, обслуговування і так далі. Тобто «Турбоатом» знають в світі. Такі підприємства можна по пальцях порахувати взагалі у світі, да? Тобто як можна віддавати це китайцям? Значить, потім перевірили, дійсно це так, підписана офіційно такий меморандум, причому в присутності першого віце-прем'єра, міністра економіки Степана Кубіва, тобто найвищий державний рівень. Це просто неприпустимо. Я одразу зателефонував лідеру нашої партії Олегу Ляшку, ми з ним, значить, узгодили, що ми по повній включаємося для того, щоб захистити харківський «Турбоатом», зробимо для цього все, провели аналіз ситуації, зібрали всі документи, значить, повернувся до Києва. І буквально за два тижні після цього ми з Олегом Ляшком провели в парламенті поправку до бюджетного законодавства, якою обмежили, значить, закупівлю іноземних гідротурбін. Яким чином? Ми записали в бюджетному законодавстві, що державні гарантії можуть надаватися виключно за умови придбання гідротурбін вітчизняного виробництва. Це, безумовно, є харківський «Турбоатом», єдиний виробник. І це є дуже важливий гарантований запобіжник проти оцієї китайської афери уряду і нинішньої влади. Тому що, ну, вибачайте, але, слухайте, більше навіть ніж 3 тисячі людей працює на харківському «Турбоатомі». Це члени їх родин, це інженерний потенціал, це наукова школа, це дуже потужне виробництво. Я вже не кажу про економіку, тому що цей завод, який, до речі, належить державі, да, тобто він платить до державного бюджету майже 1,5 мільярда гривень на рік щороку у вигляді дивідендів, у вигляді податків і так далі. Тобто це ж курка, яка несе золоті просто яйця. Як можна її зарізати своїми руками, те, що намагався зробити уряд? Тому ми, безумовно, з Олегом Ляшком, з нашою командою, цю аферу їм збили. Значить, і на цьому ми, звісно, не зупинимось. Тому що 500 мільйонів доларів – це 5 років повноцінної роботи «Турбоатому». Хотіли вкрасти 5 років роботи «Турбоатому», віддати за кордон. Чому я кажу, що ми на цьому не зупинимось? Тому що буквально кілька тижнів тому ми збили іншу імпортну аферу уряду. Вона теж, до речі, стосується китайських виробників. В Дніпрі Ніжньодніпровський трубопрокатний завод, який робить колеса для вагонів. Чудові колеса купують в 60 країнах світу. Навіть Deutsche Bahn, німецька залізниця, їх використовує. Укрзалізниця, значить, намагалась купити китайські колеса, неякісні, такі, які загрожують безпеці і так далі. Тобто, знову ми з Олегом Ляшком командою включилися, депутатські звернення, депутатські запити, взяли отак от уряд і Укрзалізницю залізною хваткою, і на сьогодні ми теж збили їм цю аферу. Тобто, будуть купувати в українських виробників. Але саме головне, що ми знайшли механізм, як зробити, щоб запобігти подібним аферам на майбутнє. Ми розробили
зробили законопроект «Купуй українське, плати українцям», який передбачає на законодавчому рівні надання переваги українській продукції, українським виробникам при всіх державних закупівлях. Це буде стосуватися всіх державних корпорацій, бюджетних коштів, муніципальних коштів і так далі. Для того, щоб не повторювалися ці ганебні ситуації, коли, наприклад, місто Київ купило польські вагони трамвайні, а не львівські і не одеські. Да? Коли купили, наприклад, уряд купив вертольоти французькі, замість того, щоб купити Мотор-Січ запорізький, які чудові, взяли 12 світових рекордів і так далі. Да? Тобто намагалися Турбоатом залишити без роботи на 5 років, забрати у цих замовлень. Ми не дали це зробити. Тобто і ми не дамо це зробити на майбутнє. Проведемо, до речі, парламент вже прийняв за основу наш законопроект «Купуй українське, плати українцям». Ми його проведемо в парламенті в цілому, тому що є підтримка всіх головних об'єднань роботодавців, промисловців, підприємців, галузевих асоціацій. Всі підтримують. Тому що в Сполучених Штатах Америки цей закон «Купуй американське», аналог нашого «Купуй українське», діє з 1933 року. 1933 року. За Рузвельта ще. Це просто, розумієте, тобто, ну не скористатися таким досвідом, це було б дуже нерозумно. Тому ми цей закон дуже ретельно опрацювали, і там низка значить, норм щодо переваги української продукції, щодо п'ятирічного планування державних закупівель, щоб виробники знали, коли держава планує що закуповувати, щоб вони могли планувати свій виробничий цикл. Обов'язкове звітування Міністерства економіки, яка імпортна складова закупівель. Тому що сьогодні мені відповів міністр економіки письмово офіційно, що він не знає, скільки в державних закупівлях взагалі українська складова, скільки імпортна. Як це можливо? От чому таке відбувається? Чому відбувається? Тому що роблять все, щоб підігравати іноземним виробникам, імпортерам і послаблювати українську промисловість. Нинішня влада, вона, знаєте, пливе без руля, без вітрил, як то кажуть. Да? Тобто набирають кредити Міжнародного валютного фонду, власну промисловість дискримінують, віддають замовлення за кордон, невідомо, чи то за компліменти, чи то за якісь казкові там відкати. Значить, а в результаті українці залишаються без роботи, без впевненості в завтрашньому дні, стають вимушеними іммігрантами. От я щойно прочитав лекцію велику економічну в Харківській політехніці. Да? Ну це ж чудові, абсолютно талановиті українські енергійні молоді люди, які будуть або будувати майбутнє країни, або коли вони закінчать університети, побачать, що вони не можуть знайти собі роботи. Да? Вони не можуть отримати заробітну платню, щоб прогодувати себе, своїх батьків, створити родину і так далі. Вони будуть шукати еміграцію. Так от, наше з Олегом Ляшком і командою Радикальної партії завдання, щоб ці молоді таланти в ХПІ, в усіх українських університетах, коли вони закінчують навчання, щоб вони чітко знали, що якщо ти маєш знання, якщо ти добре навчався, то ти знайдеш 100% роботу, причому з нормальною заробітною платнею. Що для цього потрібно? Для цього потрібно, щоб працювали українські заводи, українські підприємства. Не просто торгівля, а виробництво. Це основа економіки, тому що є виробництво, це значить є добробут, це є робочі місця, є інвестиції, є економічний розвиток. Сьогодні професія України, на жаль, це сировинний донор. От я можу показати вам, будь ласка, це офіційні дані, значить, Євростат, да, дані Єврокомісії. Подивіться, що по світу продає Євросоюз. На 79% їх експорт складається з готової продукції, виробленої промислової продукції. Да. Українська економіка в основному експортує сировину. Розумієте? 50% близько. Так? Навіть більше 50% – це чиста сировина, а тут ще велика частина – це товари з найменшим рівнем обробки. Реально сировинний експорт близько 70%. Тобто професія Європи – це виробник готової продукції, інноватор. Там створюються робочі місця, там інвестиції, там розвиток промисловості, там добробут. Да? А що у нас? У нас бідність, безробіття, сировинний експорт, кредити Міжнародного валютного фонду. Но нам треба докорінно, радикально міняти економічну політику. Так далі не можна. Тому що ті 2-3% економічного зростання, які уряд і президент ними хизуються, ми з цими відсотками ніколи навіть не наздоженемо, скажімо, Польщу, там, де вона є, бо вона не стоїть на місці. 3% для України, 3% для України і для Європи – це зовсім різні обсяги коштів. Нам треба зростати мінімум на 7-8%, а ми в Радикальній партії розробили план Ляшка, як зростати на 10%. На 10%. Я хочу наголосити, що це кардинально відрізняється від того, що нам нав'язує Міжнародний валютний фонд. Тому що план Ляшка – це створення 2 мільйонів робочих місць в Україні,
Це залучення 100 мільярдів доларів США прямих іноземних інвестицій, капітальних інвестицій в українську економіку, в реальний сектор економіки. І це розігнати українську економіку до 10% щорічного зростання замість тих 3% сировинного дрейфу, який є сьогодні. І це абсолютно реально, тому що коли нам кажуть, закидають, кажуть, ну ви політики, ви перебільшуєте, це неможливо зростати там на 10%. Я навожу цитату мого вельмишановного вчителя Богдана Дмитрича Гаврилишина. Це член Римського клубу, один з засновників Давоського економічного форуму, який в своїй книзі, в звіті для Римського клубу писав, що Україні доконечно треба прискорити зростання економіки принаймні до 8-10% на фоні зменшення інфляції. Це абсолютно реальне завдання з нашим людським капіталом, з нашими природними ресурсами, з нашим розташуванням, кліматом. Казати, що це неможливо, ну це економічний злочин. Тому що є абсолютно чіткі механізми економічної політики, які дозволяють перепрограмувати економіку на швидке зростання. Сьогодні економіка стоїть на стопорі, сьогодні її штучно тримають. Меморандум МВФ, недосвідчені, абсолютно непрофесійні політики або просто крадії, які приходять на свої посади міністрів, щоб красти, а не щоб рухати економіку вперед. Ми пропонуємо чіткий покроковий план, як змінити ситуацію. І сьогодні, бачите, ми боремося в антикризовому режимі, тому що да, ми в опозиції, нас лише 20 депутатів в парламенті, але збили імпортну аферу, не дали вкрасти замовлення у Харківського Турбоатому, не дали вкрасти в Дніпрі у виробників колес, да, заборонили експорт лісокругляка на 10 років, та, значить, зробили безкоштовний двохрічний кредит для всіх виробників, які завозять виробниче обладнання в країну, розстрочка імпортного ПДВ на 2 роки, зняли всі податки з електромобілей. Да, тобто прийняли цілу низку інших таких стратегічних економічних законів. І це тільки початок, тому що в нас є абсолютно чіткий план. І оцей план Ляшка – це не просто політична програма. Це конкретні законопроекти, які за ним стоять. Наприклад, законопроект про індустріальні парки. От щойно ми в ХПІ про це говорили. Да? Це податкові стимули для розміщення виробництв в Україні. Це дозволить нам обігравати, перегравати наших конкурентів – Туреччину, Польщу, Словаччину і так далі, заманювати до себе промислові інвестиції. Другий закон стратегічний – це безкоштовне приєднання до інженерних мереж. Це щоб підприємці, виробники, аграрії не платили хабарі і не ходили за монополістами, ніби вони їм щось винні. Та навпаки, хочеш побудувати завод, цех, агрокомплекс – приходь, будь ласка, от тобі підключення до електрика, до газу, до води і так далі. Ти вже платиш в тариф інвестиційну складову, це все вже покрито. І от якраз ми з Олегом Ляшком і командою взяли за аналог модель США і Ізраїлю і втілюємо її зараз в Україні. Третій закон, він стратегічно важливий, це здешевлення кредитів. Це експортно-кредитне агентство. Ми вже провели в парламенті, кілька років у нас на це пішло. Провели цей закон в парламенті, він дозволить зменшити вартість кредитів для українських виробників, які постачають за кордон не сировину, не руду, не кукурудзу, там, не ріпак, не зерно, а постачають, наприклад, колеса, турбіни, значить, сільськогосподарську техніку, вертольоти, значить, вагони, все, що завгодно. Продаєш за кордон високотехнічні товари, отримай від держави компенсацію ставки по кредиту. Тоді в тебе кредит буде на 25%, а буде 10% в гривні. Це абсолютно реально, і вже найближчі місяці буде створено це експортно-кредитне агентство, яке буде працювати якраз за нашим, з Олегом Ляшком і колегами законом. Да? Це третя ініціатива. Четверте, я вже згадував, це купуй українське, плати українцям. Це стратегічно важливий закон. Тому що, якщо США вже по тому закону вже понад 80 років працюють, і подивіться, яка в них міцна економіка, да? А наші урядники роздають направо і наліво замовлення, які б мали йти українським виробникам. Через цей закон ми ситуацію якісно змінимо. Ми раз і назавжди відформатуємо це, змінимо правила гри, і в першу чергу замовлення будуть отримувати українські заводи. Чому це важливо? Тому що кожна гривня, яку український виробник отримує як державне замовлення з бюджету, одразу 7 копійок повертаються до бюджету у вигляді податків. Одразу 8 копійок йде на заробітну платню українцям, да? Тобто це нові робочі місця, це доходи людей. Да? Закуповується українська сировина, це ще додатковий мультиплікатор. Тобто величезна перевага купувати у власного виробника, особливо коли це йде мова про державні закупівлі. Тобто за наші з вами кошти платників податків, значить уряд підтримує там китайських, американських, польських, якихось завгодно виробників. Позиція якраз Ляшка і нашої команди в тому, щоб підтримувати українських виробників. Це абсолютно логічно, це правильно. І тільки так має бути в нормальній європейській країні, яка себе поважає.
Коли зараз ви казали про економічне зростання, ви сказали, що це не те, що нав'язує нам МВФ. А що саме нав'язує нам МВФ, маю на увазі меморандум? По суті, це замороження, по-перше, української економіки, тому що це політика дорогих кредитів, це те, що сьогодні робить Національний банк. Вони кажуть, що борються з інфляцією, а насправді вони душать українську промисловість, тому що, підвищуючи облікову ставку, вони роблять дорогими кредити. Значить, і для населення, і для підприємств. Да? Ніхто не може взяти ці кредити там під 25%, це хіба що наркоділери можуть їх взяти, щоб повернути. Да? Тобто промисловість не бере кредити, а бере або бере дуже дорогі. Це значить, наша українська продукція стає менш конкурентною, вона дорожче коштує, да? Вона гірше продається. Тобто, таким чином, Нацбанк, по суті, сприяє тому, що збільшується імпортозалежність української економіки. А вона вже сьогодні критично висока. От подивіться на цей графік. Да? Оце імпортозалежність нашої економіки. Проникнення імпорту в американську економіку 15%, да? Бачимо, в китайську економіку 18%, а в українську 54%. Тобто іноземні виробники, іноземні товари входять на наш ринок як ніж в масло. І це ненормально, тому що це наші вкрадені робочі місця українців, це вкрадені доходи, вкрадений добробут. Коли Нацбанк проводить політику дорогих кредитів, він сприяє саме такому розвитку подій. Тому це неприпустимо. Друге, неприпустимо в меморандумі Міжнародного валютного фонду, те, що вони нав'язують штучно підвищення ціни на газ до європейського рівня, да, на український газ. Але, вибачте, в Україні не європейська заробітна платня. У нас і так практично всі товари в Україні або по європейській вже йдуть ціні, або навіть дорожче. Тому що, знов-таки, оця імпортозалежність, це значить, якщо товар приїхав з Європи, там за нього заплачена повна ціна, ще перевезення, податки і так далі, він дорожче, ніж в Європі. Люди приїжджають з Європи і кажуть, що так дорожче. Що правильно, ну як може дорожче так бути, що товар дорожче, ніж в Європі, і практично все там хочуть зробити тепер енергоносії і так далі, а заробітна платня в 10 разів менше. Ну це ненормально. Слухайте, середній наявний дохід, якщо вирахувати податки, у українця от дохід, який залишається на руки, в середньому 163 євро. Да? Тобто як можна з таким доходом платити європейську ціну на газ? Це несправедливо, це неправильно. Більш того, якщо б Україна не видобувала газ, тоді зрозуміло, чому б мала бути прив'язка до так званого імпортного паритету, там, німецького хабу і так далі. А коли вона сама його видобуває, то чому ж тоді не рахувати економічно обґрунтовану формулу? Тому команда Радикальної партії понад тиждень блокувала парламентську трибуну, щоб домогтися зрушення цього газового питання. Ми домоглися того, що створена робоча група. Зараз розробляється постанова про тотальну перевірку газових тарифів і оцих комунальних платежів необґрунтованих, які заставляють платити населення. Тому що не треба бути, знаєте, ні економістом, ні міністром економіки, ні депутатом, щоб зрозуміти, що тарифи надуті. Чому? Тому що, ну подивіться, зарплата очільнику Нафтогаза, да, Кобалєва, 3 мільйони гривень в місяць. Слухайте, це цинізм, це катастрофа, тому що викладач в університеті, да, вчитель, лікар отримує 8-9, в кращому випадку, тисяч гривень, а голова Нафтогазу отримує 3 мільйони. І при тому він собі і своїм поплічникам ще виписав премії більше, ніж на мільярд гривень. Це наші з вами кошти, які ми з вами і дідусі-бабусі наші сплачують в комунальних тарифах. Це нонсенс. До речі, тому Олег Ляшко зареєстрував постанову про повернення оцих незаконно виплачених премій нафтогазівцям, до їх повернення в державний бюджет. Це як мінімум. За це треба дуже жорстко карати. Це антинародна, антиукраїнська взагалі політика. Тому от такі, по суті, нав'язує речі МВФ. Більш того, якщо подивитися на той прогноз, який є, він як додаток до меморандуму, да, по суті, звіт МВФ розширений, то там прогноз – це погіршення торгівельного балансу. Це, бачите, збільшується мінус торгівельного балансу. Тобто наша міжнародна торгівля стає все більш збитковою. Тобто, виходить, що імпорт зростає швидше, ніж експорт. Тобто, за кордоном купуємо більше, ніж туди продаємо. Оцю дірку, її треба чимось закривати. Чим вона закривається? Сьогодні вона закривається перерахунком заробітчан за кордону, да? І кредитами МВФ вона наповнюється штучна економіка. Якраз наша команда Радикальної партії виступає за те, щоб наповнювати економіку не кредитами Міжнародного валютного фонду, а наповнювати здоровими грошима, інвестиціями, експортом готової продукції, а не сировини, виробництвом. Це те, як роблять будь-які успішні економіки. Да? І наші європейські сусіди пройшли цей шлях. І нам треба цей шлях йти. Не треба, знаєте, як каже мій вчитель, норвежський професор Ерік Райнерт, робіть так, як багаті країни робили, щоб стати такими.
а не так, як вони кажуть вам робити самі. Тому що, знаєте, поради комусь давати – це одна справа. Да? А треба дивитися, як вони стали заможними, багатими, успішними, як вони збудували добробут. Через розвиток промисловості, через захист національного виробника, через розумну економічну політику, коли вони свідомо, вони плекали високотехнологічне виробництво, інновації. Ніхто не казав, що, знаєте, у нас тут зерно росте, там пшениця росте, ми будемо спеціалізуватися на її вирощуванні і продажі. Це нонсенс, тому що подивіться наші економічні показники. От ми по світу експортуємо зернових на 7 мільярдів доларів. Да? 7 мільярдів доларів. Значить, з нашого зерна роблять борошна в тій самій Туреччині і в інших країнах. Потім з того борошна роблять в Італії спагетті. Да? Так от трагедія в тому, але одночасно це можливість, якщо ми змінимо нашу економічну політику. Трагедія в тому, що зерно коштує 5 гривень за кілограм, борошна 10, а спагетті 20. А ми експортуємо в світ саме оце найдешевший товар – зерно. Тому що зерна експортуємо на 7 мільярдів доларів США. А як ви думаєте, наскільки ми борошна експортуємо? На 80 мільйонів доларів. 100 разів менше. Ну це можна собі уявити просто. Це ненормально. От щойно ми говорили з чудовими студентами ХПІ. Вони абсолютно згодні. Кажуть, а як може така економічна політика бути, що ми продаємо в світ необроблену сировину? А чому ж тоді уряд не розвиває виробництво? Те саме питання у всіх українців. Чому уряд? Таке враження, що діють спеціально просто навпаки, щоб зробити країну бідною, залежною. Я думаю, що вони це роблять просто, щоб, знаєте, вони некомпетентні, вони не освічені, вони розуміють, що для них єдиний шанс залишитись при владі. Це тримати людей в бідності, тримати країну в залежності. І вони такі, знаєте, собі царьки, посередники в перемовинах з Міжнародним валютним фондом. Да? Підключили апарат штучного оживлення до нашої економіки, яку можна і реанімувати, і реабілітацію провести, і можна зробити чемпіоном світу. А вони кажуть, та ні, от ви собі тут лежить, все нормально, ми вам, значить, це підключили, ви будете от в такому стані, значить, анабіозу знаходитись. Це не наш сценарій, не наш варіант. Україна дуже багата країна талантами, дуже багата природними ресурсами, і ми маємо всі необхідні передумови, щоб вирватися вперед в Європі і в світі. Тому що ми бачили, як це робили інші країни. Подивіться, Китай там за 25 років це зробив, Малайзія за 15 років, да? Туреччина це зробила за 10 років. Ердоган прийшов до влади в Туреччині в 2002 році. І до 2013 року він провадив нову економічну політику, розвинули промисловість, віддали всі борги Міжнародному валютному фонду. Хоча до цього Туреччина найдовше в історії була позичальником МВФ. 40 років. Уряди мінялись кожен рік, гіперінфляція і так далі. Вони налагодили свою економіку, вони її запрограмували правильно. Сьогодні Туреччина потужний, суперпотужний виробник. Сьогодні експорт там вдвічі більший на людину, ніж є в Україні. Працює на забезпечення внутрішнього попиту. Сьогодні заробітна платня в Туреччині в 4 рази більше, ніж в Україні. Да? Тобто, як це може бути? Да? Тобто, сусідня країна, чи Польщу візьміть? Ну що це? Інша земля, інше повітря, інші люди. Що ми дурні? Та ні. Просто наша, на жаль, економічна політика загнала в глухий кут країну. Зробила заручником оцієї хибної політики, значить, влади Міжнародного валютного фонду. Тому треба її радикально міняти. Міняти владу, міняти економічну політику. І ми станемо заможною процвітаючою країною. Ми можемо вирватися вперед. До того рівня, як наші сусіди, за 5-7 років можемо наздогнати. Але для цього треба зосередити всі сили, всі ресурси на підтримці промисловості, розвитку інфраструктури, впровадженні інновацій і максимальне державне сприяння, а не те, що, значить, уряд сьогодні робить, коли намагається вкрасти замовлення в Турбоатом, а віддати китайцям тишкам-нишкам. Да? Слава Богу, що ми з Олегом Валерійовичем Ляшком і командою це збили. Да? Ну, це один випадок, другий, третій, п'ятий. Але не може опозиція в ручному режимі, знаєте, по кожному такому питанню діяти. Більше часу ні на що не залишиться. Тому от розробляємо такий промисловий пакет реформ. Купуй українські індустріальні парки, експортно-кредитне агентство, щоб на системних засадах переорієнтувати українську економіку з сировинного експорту на виробництво. Дешеві кредити, податкові стимули для нових виробництв,
імпортозаміщення преференцій українським виробникам, допомога у виході на зовнішні ринки. От формула економічного успіху, яка дозволить якраз реалізувати той план Ляшка, про який я говорив, 2 мільйони робочих місць в Україні, повернення іммігрантів вимушених, 100 мільярдів інвестицій. До речі, щоб вирівнятися з Польщею, Україні треба залучити 200 мільярдів доларів США інвестицій. Да? Це можна зробити в перспективі десятирічній, але ми зараз зосереджуємося на тактичних завданнях, щоб зробити такий якісний прорив. Тому 100 мільярдів – це цілком реально, якщо ми оновлюємо інфраструктуру, розвиваємо виробництво, запроваджуємо інновації, а не просто ми сировинний додаток Європи, як нинішня влада робить сьогодні через свою політику і видає це за успіхи. Тому переконаний, що треба відмовлятися от від цієї нинішньої економічної політики, замість пропаганди неіснуючих успіхів, зосереджуватись на реалізації кращого світового досвіду в Україні, який ми чітко нашою командою демонструємо і втілюємо в парламенті. Продовжуючи тему тарифів, відомо, що заборгованість населення за комуналку сягнула 55 мільярдів гривень. І відомо, що радикальна партія ініціювала аудит, перевірку цих тарифів. Які кроки буде робити радикальна партія, якщо цей аудит ні до чого не призведе? Якщо не буде поставлена постанова, то ми будемо знову блокувати трибуну, тому що у нас абсолютно чітке комплексне бачення, як знизити тарифи, причому не тільки сьогодні, а й на перспективу. І ми це пропонуємо. Ми пропонуємо це суспільству, ми пропонуємо це громадським активістам, ми пропонуємо це всім свідомим людям, щоб ми разом брали це на щит і виборювали. Тому що бачимо, що нинішня влада, вона зацікавлена в іншому, тому треба це робити, знаєте, дотискати. Да? А план в чому полягає? Перше, економічно обґрунтована і прозора ціна на газ. Тому що якщо газ українського видобутку з усіма витратами, собівартістю, рентабельністю, транспортними видатками, значить, інвестиційною складовою, да, якщо його вартість там 5 з чимось тисяч гривень, да, тобто це максимум, 5 там, з половиною, грубо кажучи, тисяч гривень. Це максимум. То як його можна вдвічі дорожче продавати українцям, щоб Коболєв отримував цю зарплату 3 мільйони і премії мільярд? Ну це нонсенс. Тому перше, це оця прозора, економічно обґрунтована формула ціни на газ. Да? Друга, це масштабна енергомодернізація. Це щоб ми менше газу витрачали, не тому, що, вибачте, прикрутий, сидиш, мерзнеш, да? От як зараз в університеті, там холодна аудиторія. Ну це ненормально, не може держава, вибачте, щоб був холодний університет. А так відбувається, да? Тому не через те, щоб люди мерзли, а через те, щоб більш ефективне обладнання поставити, утеплити вікна, двері, стелі і так далі. Для цього наша команда провела законопроект, вже він закон і вже працює, про масштабну енергомодернізацію. Вже лікарні, дитячі садочки, університети вже почали впроваджувати за рахунок інвестиційних коштів це утеплення, воно працює. Більш того, ми з Олегом Валерійовичем Ляшком, з Олександром Георгійовичем Домбровським внесли законопроект, який передбачає 10% від суми субсидій, мінімум 10% спрямовувати на теплі кредити, на енергомодернізацію. Тому, наприклад, субсидії 55 мільярдів, значить 5,5 мільярдів має піти на теплі кредити, на енергомодернізацію. Сьогодні уряд виділяє в рази менше на це. Тобто, виходить, вони замість того, щоб реально вирішувати проблему, да, утеплити оселі, зменшити втрати газу і так далі, вони замість цього дають субсидії. По-перше, всім не вистачає, драконівські правила їх надання і так далі. Але навіть якщо ця субсидія була б велика, а вона все одно не вирішує, тому що субсидія не міняє вікна, двері, не утеплює там стелі, не міняє котли і так далі. А треба на це кошти спрямовувати, а не щороку, ну, в цьому порочному замкненому колі знаходитися. Це друге. От. Третє, стратегічно важливо наростити газ українського видобутку. Тобто, щоб ми відмовились від імпорту газу взагалі. До речі, саме поправкою Олега Ляшка і моєю ми провели минулого року зниження податків для українського газовидобутку в два рази для нового газовидобутку. Тобто, якщо, значить, свердловина нова, і ти додатковий газ видобуваєш, то платиш вдвічі менше податки з цього видобутку. Ми хочемо, щоб був дуже вигідний газовидобуток в Україні, щоб прийшли українські і закордонні інвестори, щоб ми позбулися взагалі газової голки Європи, Росії, кого завгодно, тому що це все імпортний газ, це все залежність, це гроші, це якісь політичні речі і так далі. Це не потрібно. Ми маємо в світ продавати газ, бути нетоекспортером, а не навпаки. От третє. І четверте – це масштабне імпортозаміщення, в тому числі енергоносіїв, тому що, ну, це нонсенс, коли, розумієте, коли там на
4 мільярди доларів, наприклад, там держава купує іноземного вугілля, да, там, чи газ купує за кордоном, коли ми їх видобуваємо самі в Україні. Да. Треба давати роботу українським шахтарям, українським газоводобувникам, да, українським машинобудівникам, українським металургам. Це все пов'язано. Розвивається український газовидобуток, потрібно робити труби, потрібно робити устаткування, тоді працюють харківські заводи, дніпровські, запорізькі і так далі. І так далі. Це такий ланцюг позитивного розвитку. Да. Коли імпортують газ, вугілля і так далі, це, по-перше, країна втрачає гроші, по-друге, потрапляє в залежність до інших країн, по-третє, власна промисловість занепадає, да, бо не потрібні в житті труби, там, турбіни, це бурільні там, устаткування і так далі, машинобудування. Навіщо це потрібно? Купили все, готове, привезли. Ну, це ненормально. Країна понад 40 мільйонів населення повинна мати власне диверсифіковане, сучасне, і таке потужне високотехнологічне виробництво. То от в чому полягає наша принципова відмінність з політикою нинішньої влади, Міжнародного валютного фонду. Вони роблять між собою узгоджені дії, які не на користь Україні і українцям. Ми пропонуємо зробити Україну міцнішою економічно, а українців пропонуємо зробити вільними людьми. Тому що коли людина заробляє не 163 євро, а 1063 євро, то тоді вона по-іншому вже вимагає і питає з влади. Вона свідомо голосує, не продає свій голос на виборах. Да? Вона не дає хабарі, нікого не боїться, тому що ну, вона має оцей запас міцності, впевненість і так далі. От реальна боротьба з корупцією, от реальна боротьба з еміграцією. А то, знаєте, імітують, збирають там якісь, знаєте, наради в уряді, як подолати там, значить, еміграцію, да? І щось фантазують. Та подолати еміграцію одним шляхом, розвивати власне виробництво, економіку, створювати робочі місця. Це ж зрозуміло в першому класі, не треба наради про це збирати. Ви не крадіть робочі місця у Харківського турбоатому, у Запорізького моторсічі, у Дніпровського трубопрокатного заводу. Тобто не крадіть ніх робочі місця. І не треба вам буде боротися з еміграцією, тому що вони будуть створювати нові робочі місця, залучати інвестиції, розвивати виробництво. Рецепт дуже простий, але потрібна політична воля і люди, які будуть саме таку політику втілювати. От саме тому ми з Олегом Ляшком в парламенті за це боремось. Віктор Валерійович, я дякую вам за цікаву та інформативну розмову в ефірі 7-го каналу. Дякую вам за увагу до розвитку промисловості, економіки і Харкова, і України. Це пряма мова. На все добре. До зустрічі.